Звільнення кабінетів, передача повноважень та нові перспективи. 21 липня розділило життя більшості депутатів на «до» і «після». Нові обличчя посунули як ветеранів політичного життя, так і тих, котрі новачками були ще у 2014 році. Про подальші плани та вільний час вже екс-депутати поділилися з нашою Оленою Стецюк. Яке воно життя після Ради? Далі в сюжеті. Випуск 2019. У буремному 2014 році вони були новими обличчями у парламенті. Тепер українці обрали новіших. З позафракційним ще депутатом Бориславом Березою зустрічаємося у центрі Києва. Каже, минулого року у цей час працював, нині ж нікуди не поспішає. Нарешті має час для родини, батьків та друзів. Читає, ходить в кіно та просто відпочиває. Зізнається, ніколи не мріяв стати депутатом. Тоді у 2014-му був запит на нові обличчя, тому й пішов у Раду. Про це не шкодує, а про набутий досвід Борислав Береза навіть книжку пише. Це книжка, яка не має назву «Непутьові замітки і народного депутата». Це книжка о мандрах, це книжка о зустрічах з цікавими людьми, це книжка про те, що відбувалося в моєму житті до походу в депутати. Під час. Чим займатиметься далі, Борислав Береза визначиться у вересні, бо є пропозиції як у політиці, так і в бізнесі. Чи плануєте повертатися в політику? Які подальші плани? Поки, вибачте, але поки я хочу відпочити. 5 років Ганна Гопко захищала інтереси України на посаді очільниці парламентського комітету у закордонних справах. Тепер, каже, робитиме це в громадсько-експертному секторі та просто мріє про звичайний родинний затишок, на який елементарно не вистачало часу. Якщо Бог пошле поповнення, це теж буде прекрасно. Тому що, плюс найбільше щаслива моя родина, особливо донька, тому що за ці 5 років вона завжди мені казала: мама, ти Україно, Бога, депутату люб. Ти більше любиш Україну і Бога, а потім ставиш нас татком на друге місце. Рифат Чубаров депутатом був не вперше. І не лише у Верховній Раді України, а й в Кримському парламенті ще до окупації. І навіть працював депутатом Ризької міськради, ще й у часи перебудови. Зізнається, депутатство не самоціль, а лише механізм для реалізації можливостей. Питаннями деокупації Криму та захистом прав кримсько-татарського народу займатиметься і надалі, як голова Меджлісу. Я не можу зараз ніяк сказати про те, що з складанням повноважень, а вони ось будуть складені, у нас просто міняється ритм нашої діяльності, роботи, чи міняються наші звички, чи міняються напрями. Напрям один – деокупація Криму і повернення до Криму. Поки ми не повернемося, у нас не буде спокійного життя. Після Верховної Ради його життя не зміниться, каже Рифат Чубаров. Хіба що на один офіс стане менше. Чи будете сумувати за Верховною Радою? Ні, за Верховною Радою я не буду сумувати, я буду просто іноді відчувати, що в мене не вистачає тих чи інших інструментів. А ось пересічним українцям, вочевидь, не вистачатиме тих, хто запам'ятався не лише законотворчою діяльністю, бо були і перформанси. Я хочу вам сказать, вы затронули... І просто мовчазні вистави. За даними громадянської мережі «Опора», лише 82 нардепи залишаються працювати у Раді нового скликання. Тому принаймні на одну проблему, що робити далі, у них буде менше. Олена Стецюк, Максим Кондратенко, Василь Сініцин, Заман, АТР.